На базі обласного будинку культури «Проспілок» в Ужгороді відкрили освітній хаб. Переселенці, вчителі та викладачі зможуть працювати в новому, обладнаному сучасною технікою закладі. Для мене це єдиний вихід в даній ситуації. Уроки пропадають, світла вимикають без графіка, а треба працювати і давати дітям знання. Давали світла, змушена була бігти в бібліотеку, на 2 години давали світла. Я прибігаю, визиваю, викликаю дітей, діти виходять на уроки, ми працюємо. Розумієте, в якому напруженому стані працюють діти і вчителі? В освітньому просторі 14 робочих місць. Загалом планують відкрити 3 таких заклади. Наступні будуть у Львові та Трускавці. Обирали міста з найбільшою кількістю переселенців-освітян. Люди будуть приходити, проводити свої уроки, будете готуватися до проведення уроків, а також спілкування, тому що спілкування один з одним ніхто не відміняв. Попри все, ми будемо жити, Донецька область буде відбудована і ми повернемось додому. Освітні простори в тилових регіонах – актуальна та корисна ініціатива. 30 тисяч педагогічних працівників лише з Донеччини залишилися без місця роботи. Це можливість поспілкуватися, зустрітися і, в першу чергу, продовжити навчання наших дітей, тому що саме їм будувати Україну. Програма розвитку ООН оголосила конкурс, який передбачав виділення 50 тисяч євро для створення 3 освітніх хабів. Профспілка освіти і науки України спільно з ГО «Інститут громадянської освіти та праці» взяли участь та перемогли. Відтак розпочали реалізовувати ініціативу. Війна може бути переможна тільки освіченою нацією, тому важливість продовження навчання для дітей – важливість продовження викладання, навчання вчителями, викладачами, здобуття освіти студентами, учнями на сьогоднішній день було надзвичайно важливим питанням. Важливим є робота вчителя зі своїми учнями, яких він знає не один рік. Хто як не вчитель знає дитячу психологію, він відчуває психіку і настрої своїх дітей класу. Він може розрізнити, як дитина поводила себе до війни і який в неї психологічний стан сьогодні. Двері учительського хабу відкриті з 9 по 16 годину у будні дні. У разі відсутності світла тут будуть теплі зустрічі, чаювання та заняття з психологом.